Наше щире вітання з справжнім шанувальником одеського спорту. Сьогодні у нашому інформаційному тижневику розмова піде про таке. 16 медалей завоювали спортсмени Одеської області на молодіжному чемпіонаті України з веслування на байдарках і каної, який проходив в Дніпрі. Зорянські «Балкани» відбирають важливі очки у лідера першої ліги футбольному клубу «Інгулець» та залишаються у першій лізі в наступному сезоні. Одеський «Чорноморець» гучно хлопнув дверима, розгромивши в останньому турі запорізький «Металург». Про ці три події і піде наша з вами розмова. 16 медалей, з яких 15 на рахунку представників Юдінського фізкультурно-спортивного клубу «Хімік», завоювали спортсмени Одеської області на молодіжному чемпіонаті України з веслування на байдарках і каної, який проходив в Дніпрі. В активі одеських спортсменів – 4 золоті, 4 срібні та 8 бронзових нагород. Відразу 4 медалі в активі байдарочника Юрія Галкіна, тренер Микола Кремер. А він разом зі своїм одноклубником Миколою Очкуром, тренер Микола Кремер, а також з Олегом Петровим із Вінниці та Олександром Зарубіним з Херсону несподівано випередив квартет молодіжної збірної команди України на олімпійській дистанції 500 метрів. Також Юрій завоював 3 бронзові медалі – в одиночці на 500 метрів, а в двійці на 1000 метрів з Олександром Зарубіним, а також в четвірці, де Олега Петрова замінив одесит Олександр Кальмус на дистанції 200 метрів. Сама греє душу – це четверка 500 метрів, так як ми її виграли, боролись проти достатньо сильного екіпажу, а не доработав, можливо, в одиночці, да і двойка можна було получше. Байдарочник Микола Очкур завоював 3 медалі, причому 2 золоті в олімпійських видах. Крім перемоги в четвірці, він також став чемпіоном в екіпажі двійці на дистанції з Олегом Петровим. 3 нагороди, причому всі в одиночці, також завоював каноїст Данила Харечко, тренер Андрій Мареморич, який більшу частину підготовки провів у складі національної збірної команди України, що по оцінкам тренерів дало серйозний поштовх у результаті. На олімпійській тисячі він завоював срібну медаль, поступившись Віктору Свиридюку з Волині, в активі якого аж 10 медалей на цих змаганнях. На 500-метрівці Данило взяв реванш у суперника, вперше ставши чемпіоном в особистому заліку. Його перевага склала майже секунду. Міг перемагати Данило і в спринті, але поступився лише 22 сотих секунди Сергію Нагорному з міста Львів. 3 бронзові медалі завоювала байдаришниця Ірина Клюєва, тренер Сергій Мальков, в одиночці на 1000 метрів, а також в екіпажі четвірці на дистанціях 200 та 500 метрів. Ще одну срібну медаль в скарбничку збірної команди Одеської області приніс екіпаж у складі екс-чемпіонів Європи серед юніорів Борислава Бизу та Іллі Шаргородського, яким всього 18 сотих секунди не вистачило до першого місця. На минулому тижні фінішував чемпіонат України з футболу серед команд першої ліги. В цьому році запекла турнірна боротьба, яка точилася на протязі всієї дистанції змагань, лише в останньому, 30-му турі, визначила як трійку тріумфаторів, які отримали путівки до прем'єр-ліги, так і головних невдах сезону, яким в перехідних матчах належить посперечатися за збереження прописки у першому дивізіоні. Увага прихильників одеського футболу в першу чергу в цьому турі була прикута к зорянським «Балканам», які на своєму полі приймали лідера першої ліги – футбольний клуб «Інгулець». Обидві команди по ходу сезону вирішували зовсім протилежні завдання і до моменточного протистояння свої питання так і залишили відкритими. Тому ціна перемоги цьому матчі була дуже високою. У нас на самом деле дуже серйозні фінансові були проблеми після карантину, ну, зовсім складно, і навіть була команда під питанням, і ми дуже благодарні руководителям наших президента, що дали шанс, щоб ми спробували все-таки остатися в лізі і далі продовжувати. Серйозно. І здесь я просто преклоняюсь перед нашими руководителями, що вони зробили це. На початку зустрічі удача посміхнулася підопічним Андрія Пархоменка, який вже на 6-й хвилині, завдяки влучному удару з дальньої позначки в виконанні Вадима Златова, відкрили рахунок у зустрічі 1-0. Такий розвиток подій ні в якому разі не задовольнив суперника зорянського колективу, який на правах лідера та фаворита намагався диктувати свої умови на футбольному полі. Проте саме «Балкани» продовжували більш гостріше контратакувати, і саме господарі поля були більше близькі до того, щоб зміцнити свою перевагу. Але до перерви більше ніхто в цьому матчі м'ячів не забивав. Ну, так сложилась турнірна таблиця, що сьогодні, по суті діла, 5 командам було невигідно, щоб ми виграли. Це однозначно, і я розумію, що було і
это очевидно, потому что ребята, соперники говорили, что было стимулирование их. Ну, молодцы, мы рады, то, что они заработали какие-то деньги, это их право. Вот. Мы все 11 игр в этом чемпионате, ну, я имею в виду после карантина, мы все игры играли, и в каждой игре было против нас стимулирование. Поэтому ничего страшного. То, что команды против нас выходят мотивированные, они делают нас еще сильнее, поэтому мы надеемся на то, что от игры к игре мы только будем сильнее становиться. Другий тайм активніше почали вже гості. Якщо в першому випадку голкіпер «Балкан» Богдан Лободров якимось дивом врятував свою команду від неприємності, то на 53-й хвилині і він не міг нічого зробити, щоб завадити інгульцю зрівняти рахунок у зустрічі. У складі гостей відзначився Нікі Сітченава. 1-1. У час, що залишився до фінального свістка арбітра зустрічі Ігоря Пасхала, обидві команди намагалися схилити чашовиків на свою користь, але створені гольові моменти 100-відсотковими назвати було дуже важко. І тому оборона обох команд більше помилок в цій зустрічі не припускала. Нічийний рахунок 1-1 остаточно врятував зрянські «Балкани» від участі у перехідних матчах, а футбольному клубу «Інгулець» гарантував одну з путівок до вітчизняної прем'єр-ліги. Емоції, можна сказати, що їх зовсім не залишилося, тому що дуже багато сил потратили для достижения результата. Я хочу поздравить свою команду с решением задачи, с выходом в премьер-лигу. Вот. Да, у нас был реальный шанс выйти, решить эту задачу с первого места, но не получилось. Для того, чтобы ее решить, надо было сегодня забить на один мяч больше, чем забил этот соперник. Поэтому, ну, ничего. Это, как говорится, уже история. Мы сейчас, нужно все это переосмыслить и думать. У нас, по сути дела, через неделю уже игра чемпионата премьер-лиги. Вот, поэтому нужно набраться где-то эмоций и постараться все-таки не выглядеть там мальчиками для битья, а быть боеспособным коллективом. Скажу честно, вообще в последнее время я даже удивлен своими ребятами в плане спокойствия. Ну, сейчас последние игры, мы же видим, уже где-то с 6 игр, вроде 5 без поражений. То есть, да, где-то пускаем там голы, такие, много побед могло быть в этом круге. Но то, что вижу, как раскрепощены ребята в тренировочном процессе, в играх, показывает, что мы растем. То есть я не переживал и раскрепостил даже сейчас. Говорю, ребят, все в жизни относительно, поэтому нужно выходить, выполнять то, что мы отрабатываем, и давать результат. Что будет, потом будем разбираться в процессе. Конечно, во всех этих моментах проведено очень много работы, чтобы были спокойны и чтобы могли играть правильно. Ну, осталось только повышать немножко мастерстві, і я думаю, що ми на правильному путі. Підопічні Андрія Пархоменка закінчили цей багатостраждальний сезон на 14-му місці, набравши після 30 проведених зустрічей 25 очок. Відразу після гри з інгульцем зорянські «Балкани» отримали 5 днів відпочинку, а вже 19 серпня розпочнуть підготовку до нового футбольного сезону в першій лігі, який для команди з Одеської області розпочнеться вже наприкінці серпня місяця участю у першому попередньому раунді Кубку України. Найближчий суперник «Балкан» в цьому турнірі стане відомий вже на цьому тижні. На мажорній ноті закінчив чемпіонат України серед команд першої ліги і флагман одеського футболу місцевий «Чорноморець». Незважаючи на те, що літній відрізок сезону для команди Сергія Ковальця не мав доленосного значення і всі свої турнірні завдання моряки вирішили достроково, в останньому турі одесити гучно хлопнули дверима, сповна реабілітувавшись за мінімальну домашню поразку від агробізнесу та триматчеву нічийну серію з іншими представниками першого ешелону. Для гравців має бути мотивація виходити в футболці «Чорноморця» на кожен матч. Сьогодні було велике бажання 100% і зрозуміло, що було багато і помилок, але для нас важливо, що як вони думалися на футбольному полі. І кожен матч, який «Чорноморець» провів в цьому сезоні, виграли, програли, вони, гравці, грали з великим бажанням. Якщо є бажання, значить прийде майстерність. 13 серпня «Чорноморець» гостював у Запоріжжі, де зустрівся із місцевим «Металургом». Основні події цього протистояння розгорнулися у другому таймі, який суперники розпочали за нічийним рахунком на табло – 0-0. Вже на 47-й хвилині Максим Брагаро вивів одеситів вперед – 1-0. Не пройшло і 5 хвилин, як «Чорноморець» зміцнив свою перевагу у рахунку. Цього разу взяття воріт господарів поля оформив Владислав Хамелюк – 2-0. На 73-й хвилині футболісти запорізького клубу зуміли на декілька миттєвостей повернути інтригу у гру, скоротивши завдяки влучному удару Костянтина Чорнія різницю у рахунку 2-1.
Тим не менш, на цьому з боку «Металургу» в цьому матчі все і обмежилося. Через 3 хвилини одеські моряки повернули собі статус фаворити цього протистояння і привели у ворота цього суперника третій м'яч, автором якого виявився Роман Йоловенко. А вже коли в цій зустрічі йшов компенсований час, Олександр Михайліченко остаточно поховав господарів поля, провівши в їх ворота 4-й м'яч. 4-1. Саме з таким рахунком одеський чорноморець перемагає свого останнього противника в чемпіонаті першої ліги. Вітаю вболівальників керівництва Чорноморця з перемогою, ну і всіх вболівальників України з завершенням цього сезону цікавого в першій лізі. Він був важкий, тому що починати, не починати його, ми розуміємо, що вірус він є і, не дай Бог, нам потрібно з ним буде жити. Потрібно жити, народжувати, грати в футбол, працювати. Так що готуємося до нового сезону. Вроді би обсуждали ту гру як важливу, ну, може, десь не достучались не до деяких футболістів. Там, ну, понятно, ситуація сложилась так, як вона є, і Балкани там нічого зіграли, ну, тут вже другий вопрос. Тут головне за свою гру треба відповідати. Пропустили м'ячі, ті, які там, да, 4 м'яча неприємних, можна сказати, 3 з них – це 100% із індивідуальних ошибок. Да, там при счете 2-0 был сухий момент. Ну, как бы мог бы он, конечно, повлиять на дальнейшее развитие событий, но, может, не так сильно. Понятно, во втором тайме пропустили второй мяч, раскрылись, пошли атаки в наши ворота, контратаки опасные. Это все читалось, это так должно было быть. По-другому тут игра бы по-другому не складывалась. Ну, сейчас у нас предстоит 2 игры с Альянсом, стыковые, тяжелые, потому что они свежие, да, не готовились к этим матчам. А мы сегодня сыграли игру. Большинство футболистов, они могут выйти уже и 16 числа. Конечно, будем прибегать к какой-то ротации, что-то менять, потому что тяжело вытащить будут такие игры в следующие, если мы будем играть одними и теми же футболистами. Гостьова перемога над запорізьким «Металургом» 4-1 дозволила підопічним Сергія Ковальця набрати свій 39-й заліковий бал і по цьому показнику зрівнятися із гірником «Спорт», який фінішував 9-м. У моряків підсумкова 10-та сходинка турнірної таблиці. Як і «Зорянські Балкани», новий сезон одеська команда розпочне участю у першому попередньому раунді Кубку України, ігри якого пройдуть з 26 по 29 серпня. Що стосується нового чемпіонату в першій лізі, то він розпочнеться на початку вересня місяця. На цьому у нас все. З вами був тижневий «Коспорт». Дякуємо всім за увагу та на все добре. Хай щастить!